Новорічно-різдвяні свята пройшли під звуки постійних вибухів для мешканців Донбасу. Заступник керівника місії ОБСЄ в Україні Олександр Хук повідомив: спостерігачі зафіксували у цей період понад три сотні випадків порушення режиму припинення вогню, зокрема з важкого озброєння. Безпілотник ОБСЄ зафіксував мить, коли із п'яти артилерійських гармат стріляли із району окупованої Новогригорівки у напрямку Світлодарська. За словами Хуга, часто патрулі не мають змоги приїхати на. На місце події тому моніторинг і контроль ситуації здійснюють за допомогою камер і безпілотників.